круг. Опа! Сюди-сюди. Давай, квадрат. Саме через гру тут вчать базовим навичкам та допомагають пізнавати світ. Дитячий церебральний параліч, черепно-мозкові травми, затримка психічного розвитку та аутичний розлад. Ось стислий перелік захворювань, з якими працюють у репцентрі Підгородного. У п'ятирічної Кіри ДЦП вона опановує нові кольори та слова. І тут у нагоді стають іграшки. Мама дівчинки відзначає, така методика дієва. Діти займаються в ігровій формі. У мене Кіра така хохотушка, що сміх її слышен на весь коридор. Вот. Поэтому здесь как бы стараются найти контакт с ребенком, увлечь его, промотивировать в игровой форме. И поэтому как бы хорошо работают специалисты. Оббивати пороги спеціалізованих установ мати почала, коли доньці було 9 місяців. З того часу Кіра пройшла чимало реабілітацій. Контактувати із соціумом її вчили і іграшки. Вони для дитини і джерело нової інформації, і активатор рухів, а ще пробуджувачі цікавості до навколишнього світу. Прогрес є однозначно. У Кіри тяжела форма ДЦП, у нас підгрупа А. То есть на данный момент, как бы учитывая, что ребенок в свое время не мог не держать голову, не сидеть и так далее, вот сейчас она уже сидит самостоятельно, она ползает на четвереньках и очень близка к ходьбе. Поэтому я надеюсь, что в конечном итоге мы как бы победим, скажем так, в этой игре. Вперше у репцентрі і Марина з донькою. В Олесі ДЦП. Мати каже, заняття тут з особливими дітьми також проходять по-особливому. Проходять здесь очень интересно, необычно, я бы сказала, нестандартно, потому что те реабилитации, на которых мы были ранее, они больше акцент делают на физические какие-то способности ребенка, а здесь больше, вот мне кажется, на интеллект. В реп-центрі підхід комплексний. Вправи на дрібну моторику активізують в дітей відповідні відділи мозку. Це дає поштовх для розвитку мовлення дитини. У поміч – олівці, фігурки, пальчикові фарби, кінетичний пісок та м'ячики. Коли локоть прямо, у нас захват становиться. Лучше, молодець, отлично, умниця. Ага, молодец, отлично, нравится девочке. Давай, Таня, давай, молодец. Психологи зазначають, окрема роль в лікуванні та реабілітації особливих дітей – музичних іграшок. Вплив музики на емоційну сферу дитини потужний. Олесі найбільше до вподоби барабани. Так, да? Молодец, отлично. Спеціалісти наголошують, кожна дитина полюбляє забавки. Через гру дитина пізнає світ. У сонячних діток важливо активізувати тактильні відчуття. Тож на перший план виходять забавки, приємні на дотик. А ось іграшки для дітей з ДЦП не мають бути занадто складними. Дуже здорово, що у нас є така штука. Вона дає определену безпечність, коли дитину хочеться почувствувати. Всі дітки, насправді, люблять ці закриті поміщення. Вплоть до того, що ми там можемо закритися, або я ребенка могу закрыть и шторки, и окошко, и он там как бы включается. Он берет свои игрушки, те, которые он хочет, и начинает вести определенную деятельность. У Підгороднинському реабілітаційному центрі переконані, дитину з інвалідністю можна соціалізувати. Грамотно підібрані іграшки і прогрес в розвитку дитини неминучий. А ще терпіння та труд, помножені на доброту та любов, обов'язково принесуть свої плоди. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».